Вітаю вас на каналі EMR Education Online на курсі підготовки до ЗНО з української мови 2021. Ставте вподобайки під відео та підписуйтесь на наш канал. А сьогодні ми з вами починаємо розбирати нову тему – прикметник. Поговоримо з вами про морфологічні ознаки прикметника. Пам'ятаємо, що це самостійна частина мови. Прикметник виражає ознаку предмета. Ця ознака може бути різною. Може бути колір, розмір, запах, з якого матеріалу щось зроблене, належність комусь. Відповідає на два питання – який і чий, які, в свою чергу, змінюються за родами та відмінками і числами. Тобто це може бути який, яка чи які – це все питання прикметника. Яким членом речення може виступати прикметник? Тобто, яка його синтаксична роль? Варіантів всього-навсього два. Це або означення, або частина складеного присудка. Погляньмо на два речення. Наприклад, Петрова родина відома серед лікарів. Знайдімо прикметник, чия Петрова. Родина є відома серед лікарів, так, чия Петрова. Це означення. І наступне речення. Дерева всюди вже зелені. Підмет – дерева, а присудок є зелені. Тому це частина складеного іменного присудка – зелені. Як ми вже з вами говорили, прикметник змінюється за родами, числами та відмінками. Ці форми залежать від іменника, з яким він пов'язаний. Може бути один і той самий прикметник гарний в початковій формі. Але якщо це дівчина, так, то вона гарна дівчина. Хлопці гарні. Дерево гарне. Прикметники мають розряди за значенням. Якісні, відносні та присвійні. Поговоримо зараз з вами детальніше про якісні прикметники. Питання якісних прикметників який? Сумний, низький, складний. Ознака якісного прикметника може виражатися більшою чи меншою мірою. Вони мають ступені порівняння. Від деяких із них утворюються прислівники. Також такі іменники часто утворюють антонімічні пари. Можуть мати короткі чи довгі форми. Розберемо слово «низький», що означає, що ознака може виражатися більшою чи меншою мірою. Може бути нижчий, ще більш низький, тобто ми розуміємо, що це можуть бути абсолютно різні рівні. Такі прикметники можуть мати ступені порівняння. Низький, нижчий, найнижчий. Від такого прикметника ми можемо утворити прислівник. Низький, як низько. Він також має антонімічну пару. Низький, високий. І деякі прикметники можуть мати коротку чи довгу форму. Це не така велика кількість цих прикметників. Візьмемо, наприклад, слово «зелений». Утворимо коротку форму «зелен» і довгу форму жіночого роду можна утворити «зелена-я». Відносні прикметники так само відповідають на питання «який», дощовий, дерев'яний, джерельний. Вони називають ознаку стосовно інших предметів або явищ. Тобто дощовий стосується дощу, дерев'яний стосується дерева і джерельний стосується джерела. Такі прикметники утворені від інших частин мови. Зазвичай від іменників. Як це ви вже могли прослідкувати на прикладі того, чого ці прикметники стосуються. Зверніть увагу, що відносні прикметники, на відміну від якісних, не мають ступенів порівняння прикметників. Тобто дощовий, а ще більш дощовіший бути не може. Але чи можна сказати більш низькіший? Про це ми поговоримо згодом. Такі прикметники не мають антонімічних пар. І вони можуть переходити в якісні. Пам'ятаємо, що прикметники мають властивість переходити з одного розряду в інший. Про це також згодом поговоримо. Присвійні прикметники відповідають уже на питання «чий». Вони позначають належність предмета особі чи тварині. Наприклад, Оленина книжка. Так, це книжка Олени. Утворюються такі прикметники за допомогою суфіксів «ин-їн». Це для іменників чоловічого чи жіночого роду на а-я першої відміни. Мама – мамин. А ось іменники чоловічого роду, що закінчуються на приголосний та о, утворюються за допомогою суфіксів ів, їв. Сашко – Сашків.
Прикметники, що утворені від назв тварин, утворюються за допомогою суфіксів ів, ин, їн, ач, яч. Наприклад, ластівчин. Тепер час поговорити про перехід із одного розряду в інший. Якісні можуть переходити у відносні. Ось, наприклад, легка атлетика. Відносні, що вживаються в переносному значенні, переходять навпаки в якісні. Золоті руки. Присвійні переходять у відносні чи якісні, якщо набувають їхніх ознак. Лисяча шуба. Золоті руки. Як ми знаємо, прикметник «золотий» говорить про те, що щось вироблене із золота. Але коли ми говоримо про золоті руки, це вже вислів, що означає когось вмілого, тому значення є переносним, і, відповідно, золоті руки – це якісний прикметник. Його можна замінити іншим прикметником. Вмілі руки. Цю тему більш детально можна обговорити з особистим викладачем, тому підписуйтесь на курс з української мови на сайті AMR Education Online. Прикметник, так само як іменник, має групи. Але на відміну від іменника, тут груп вже менше, лише тверда та м'яка, і розібратися з ними значно простіше. До твердої групи належать прикметники з твердим приголосним основи і закінченням «ий», «а» чи «е». Смішний, пустий, синів. До м'якої групи належать прикметники із м'яким кінцевим приголосним основи на «ни» і закінчення «ій», «я», «є». Вечірній, художній, вчорашній. Також прикметники з кінцевим приголосним основи на «йот». Безкраїй. Але запам'ятайте лише два прикметники – синій та жовтий. Синій належить до м'якої групи, жовтий – до твердої групи. І так вам буде значно простіше визначати групи інших прикметників. Варто запам'ятати деякі прикметники, що деякі належать до твердої групи і деякі до м'якої групи. До твердої групи належить прикметник безробітний, дружний, якщо це стосується колективу, заможний, зворотний, недільний, природний, продажний, тотожний. Тобто там не може бути закінчення «ій». Натомість до м'якої групи належать такі прикметники – безодній, будній, внутрішній, дружній, якщо йдеться про щирого, горішній, городній, досвітній, дочірній, дорожній, зовнішній, кутній, могутній, незабутній, подружній, поздовжній, подорожній, прийдешній, путній, сінешній, самобутній, самотній, суботній, торішній, тутешній, хатній. Поговоримо про відмінювання прикметників твердої та м'якої групи. І відразу зверніть увагу, що прикметники на лиций відмінюються інакше. Розгляньте уважно цю таблицю та попрактикуйтесь, а також пропоную вам провідмінювати в зошиті прикметник синій та жовтий, які, як ми говорили, належать один до м'якої групи, а інший до твердої. І розглянемо тест у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Слово «дружній» використано в невластивому йому значенні в рядку. Зверніть увагу, що це завдання стосується і прикметника, і лексики. Дружній клас, дружній погляд, дружній візит і дружній вчинок. На перший погляд, здається, що слово підходить всюди. Але пригадаємо, що слово «дружній», що належить до м'якої групи, означає «щирий». Щирим візит може бути? Може. Вчинок також може бути, і погляд може бути щирим. А ось клас. Тут варто вжити слово «дружний», дружний клас. Тут слово «дружний» вказує на те, що клас – це колектив. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та не забувайте переходити на сайт AMR Education Online для проходження тестів з цієї теми.